І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ракета не чути злив, ракети дрони тут лише мінне поле. Ми боремося за сотні людських мрій, порох здавайся та тікає колона. Збройні сили йдуть по ваші душі, що сталося, що на вашій пиці. Повернете нам своє додому. Добрий день, everybody. Ми українці.